Серпень місяць, урожай в розпалі. Стигнуть помідори, стигнуть огірки, баклажани. В цьому році я вирощував 15 сортів гномів. Перший рік вирощував їх. Щось вдалося, щось не вдалося, але більшість помідорів гномів досить хороші помідори. Помідори всі, і ці теплиці, і ті теплиці, я їх висаджую дуже пізно. Приблизно кінець червня, початок липня. Звільняється теплиця від розсади, тоді я висаджую. Тому вони всі дозріти не могли. Якщо щоб я не зробив от цього всього, то тут помідорів не було б взагалі в теплиці. Хоча теплиця повністю відкрита, вентилюється, але при такому сонці повністю цей цвіт він стерилізувався. А оскільки воно притягнено звичайним агроволокном, зовсім дешевим агроволокном, але помідори спаслися. Один із нових помідорів, яких я в цьому році вирощую, дюшес. Він не гном, але вдався він на славу. Я не знаю, скільки тут буде кілограм цього помідора. Не витримують кілочки. Хоча по величині він низькорослий і, казалось би, не повинен бути підв'язаний. Можна попробувати, дюшес він чи не дюшес. Ульотний, без води, скоріше, як банан. Коли йдуть дощі, заливні дощі, і помідори дозрівають, значить вони однозначно будуть перезолочуватися і однозначно будуть лопати. То для того, щоб вони не лопали, це по-перше, після кожного дощу ви повинні взяти грабельки і землю заграбати, закрити вологу ту. І саме основне – це взяти ножика, от такого, 10 сантиметрів відступити від землі, зробити проріз сквозний, сантиметрів 2-3. І зубочистка. І от насквозь закласти зубочистку. Опа. Перцевидний чорний, похожий на перець. Теж не пробував, новий сорт. Непоганий сорт буде. Тим більше, що чорний. На смак не знаю. От приблизно він такий. По урожайності не сказав би, що він ахті, але хватає зав'язі, як для наших широт. Чорний принц. За чорним принцем я ганявся давно. Скільки я його не висаджував, цього помідора, сорт цього помідора, він мене не влаштовував. Не похожий він був по характеристиці, яку давали для чорного принца. Оцей помідор, що я виписав у колекціонера, бачу, це дійсно чорний принц. О. І по урожайності, і по формі. Дозрів один помідор, попробую ще на смак, тоді буде 100% чорний то принц чи не чорний. Не кропив я цих помідорів, але я поливав землю. 50 грам медного купоросу, два рази пролив, і мідь отримав корінь, і фітофтора була пригнічена. Бичачий мед. Такий бідненький, вроді би, кущ, але помідорів у ньому, оцей помідор, він десь до 300-400 грам. Важить. І їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім помідорів уже наливаються. І далі він продовжує рости. Буде помідорів 15. Новий сорт, який в мене зараз теж є, Золотий король. Привезений він із Польщі. Непоганий і урожайний, і стійкий. Перший помідор, який дозрів з усіх помідорів, які у мене є, це був іришка. І після нього пішов дозрівати черрі. Уже немає першої кістці, повністю зійшла. І вся всередині, уся вкручена. Усей помідор
який зацвів, так і зав'язався. На смак дуже хороший помідор, на врожай прекрасний. Помідор повинен бути підживлений, политий в теплиці. Звісно, саме краще це треба, щоб був капельний полив. Капельний полив, чим він вигідний? Він вигідний тим, що ви можете дати ту дозу, яка необхідна. І саме основне, що після капельного поливу землю не треба ворушити, землю не треба сапати. Коли починає дозрівати помідор, відкриваєте листочки собі. Помідор досяг своєї величини, листочок йому вже не потрібний. Помідор садимо, як правило, в середині травня. Травень, червень, липень. 50-55 днів і помідор у вас буде. Є помідори ранні, є середньоранні, середньопізні, пізні. Кінець серпня, початок вересня, як буде хороший жовтень теплий, у теплиці, от прикриється теплиця, навіть як будуть холодні вечори. В будь-якому випадку у жовтні тут помідори будуть. Можна зелені помідори зірвати, які вже налилися повністю, які дозрівають, положити їх в сіно, накрити їх мішковиною, поставити їх у тепле місце, вони тихесенько вони будуть зріти. Загалом, мабуть, є корчів із 400, як не більше. Ці помідори, що тут посаджені, це помідори посаджені із пасенка. Коли пасенкують у два стебла, який пасенок залишати? Чи самий нижній, чи самий верхній? Оце пасенок один, оце пасенок другий, оце пасенок третій, оце пасенок четвертий. Зверніть увагу, оцей пасенок більший за цього, хоча цей починав рости першим. Коли ми формуємо помідор у два стебла, ми залишаємо перший пасенок під кістю. Коли ми формуємо помідор у три стебла, залишаємо перший пасенок під другою кістю, а всі остальні пасенки знищуємо. Оце колекція помідорів. Просто купив пачечку помідорів, який називався «Три серця». Оце йде другий помідор, колір. Оце вже чорний помідор, бачите? І розовий помідор. Всі помідори із одної колекції. Всі помідори, які я вирощував свого насіння. Саме краще різати помідора отаким макаром. Коли ми розрізаємо так помідора, повністю відкриті у нього камери. І дуже легко його, цей помідор, тоді виймати. Берете ложечку і ложечкою акуратненько забираєте насіннячко. А це дружинні насоки. Заливається водою небагато. Пишеться, що за помідор, коли цей помідор знятий, і ставиться приблизно на 3 дні. Кожного дня легенько пройти і його поколотити. Бо сколотили, все насіннячко сяде на низ. Посушили, зібрали, бажано зберігати у полотняних мішечках. Весною берете соляний розтвор, 1% соляний розтвор, кидаєте це насіннячко на у цей розтвор, і тоді тяжчі насінинки сідають, а слабші насінинки і лімусор плавають. От ви легесенько той зливаєте і відбираєте вже чисте ядро.